Звичайно, наша головна родинна чи навіть загальнонаціональна забава – це зрада. От коли немає зради, то й життя веселого немає. Але цього разу зрада скасовується, бо після того, як сьогодні вранці «Нью-Йорк Таймс» опублікувала коментар неназваного чиновника з ООН зі словами про те, що Росія не порушила домовленості про вивіз зерна, коли вдарила калібрами по Одеському порту, МЗС України одразу звернулося до Організації Об'єднаних Націй за роз'ясненнями. І сьогодні отримала запевнення, що неофіційний коментар неназваного джерела для «Нью-Йорк Таймс» не відображає позиції ООН. Не панікуємо ми з вами, не влаштовуємо зради, не починаємо кричати, а сподіваємося на краще, як я кажу. Бо попереду тільки перемога.